Нафтогазі кажуть, що йдеться про борги за газ, за які роками не розраховуються споживачі, зокрема, теплові компанії, адже вони отримували паливо на пільгових умовах і не платили за його споживання. Тоді як Кабінет міністрів видавав постанови з вимогою відвантажити необхідний газ. В компанії наголошують, що неодноразово звертались до правоохоронних органів та уряду із вимогою розібратися у цій ситуації. Голова правління Андрій Коболєв наголосив в коментарі громадському радіо, що йому немає чого приховувати. На наступний рік він прогнозує близько 40 мільярдів гривень прибутку компанії. І, власне кажучи, сам Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України», з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Звинувачення серйозні. І я прошу висловити вашу реакцію. Шкода, що ви не чули зараз мій ефір. Та йдеться про результати аудиту. Та там інкримінується керівництво «Нафтогазу» багато чого, зокрема безпідставну виплату премії членам правління компанії. Провал... Це не зовсім так, насправді. Та, будь ласка, коментуйте. У версії, яку ми бачили, нам інкримінуються, чи до нас є претензія по трьох головних аспектах. Щонайменше ті папери, які я бачу. Я не знаю, які є фінальними, але ті, що нам надали для коментарів, які ми відкоментували, і там, де наші коментарі були прийняті, там є три головні зауваження. Перше зауваження – це нарахування резерву суміни боргів. Тобто, фактично нам говорить про те, що «Нафтогаз» не повинен виконувати вимоги українського закону, тобто слідувати міжнародним стандартам фінансової звітності, які вимагаються статтею 12 закону про бухгалтерський облік. Друге – це час сплати дивідендів. Тобто говорить про те, що «Нафтогаз» тут пізніше, хоча насправді ми сплатили відразу, коли про це нам дав вказівку Кабмін і дозволив суд. І третє, що ми повинні були відвантажувати більше газу споживачам, які з нами не розраховувалися. Третє зовсім дивне зауваження, це зауваження йде від податкової. Воно насправді за своєю суттю, якщо його прийняти, зменшить як відрахування «Нафтогазу» до державного бюджету, так і інші доходи державного бюджету. Тому ми так само вважаємо його дивним. Ось це три основні зауваження, які щонайменше бачу я. Так, а скажіть, будь ласка, дозвіл уряду на виплату дивідендів, ну я ж сподіваюсь, що у вас є... Не дозвіл, а рішення. Рішення. Тобто воно оформлено документально, так? Звичайно. Ну, тоді в цьому питанні вам немає чого хвилюватися. Скажіть, будь ласка, за тією інформацією, яку я бачу, та інкримінується продаж газу за заниженими цінами. Чи фігурує це звинувачення в тій версії, яку маєте ви? В тій версії, яку маємо ми, це звинувачення не фігурує. Більш того, я знаю, що з цього приводу була дискусія і розслідування з правоохоронцями, і вони давно з'ясували, що на українському ринку відбувся так званий декаплінг англійською мовою. Це вперше ми побачили наприкінці 2018 року, це відбувалося в 2019 році, це відбувається зараз, коли ціна українського ринку опускається нижче імпортного паритету через перенасищення українського ринку газом. Тому в тому звіті, який я бачив, це питання, не звинувачення, саме питання було знято. Так, а йдеться про занижену ціну продажу це комерційним компаніям, це ж не населенню, я так розумію. Ну, ось тут питання цікаве, тому що, наскільки я розумію, є декілька треків атаки на нас, і один з них дуже дивний. Він комбінує звинувачення подвійні. Тобто, з одного боку, нам говорять, що ціну, яку встановлював Кабмін, вона була необґрунтована, надто висока. З іншого боку, нам говорять, що ви, як «Нафтогаз», могли продавати дешевше. Яким категоріям споживачів і що саме мається на увазі, ми так і не з'ясували досі. Але з точки зору саме документів і звіту, ось це три головні претензії, які щонайменше бачив я. Можливо, ще є якісь претензії, які нам не передали, чи ми не бачили, і не змогли коментувати. Але основні претензії – це ці три. По інших претензіях, в інших питаннях, ми надали пояснення. І наскільки я знаю, що на менше ті папери, які я бачив,
державна аудитслужба з нашим поясненням погодилася, і ці питання були зняті. А до речі, ви говорите про атаку на Нафтогаз, значить, вам відомо щось більше. А хто атакує зараз Нафтогаз, на вашу думку? Мені важко сказати, але є певні інші ознаки про те, що це координована атака, тому що якщо ви побачите, що відбувається навколо, і візит президента, Міністерство фінансів, порозмови з МВФ, наглядові ради, вся ця прозахідна реформа, вона зараз знаходиться під атакою. І якщо прозахідний вектор програє, то мені здається, що український уряд буде вимушений бути більш поступливий щодо іншого вектора, наприклад, східного. Тому подібні речі, вони відбулися дуже координовано. Паралельно я отримав папери про державну зраду. Це ще одна цікава історія. Власне кажучи, я в Нафтогазі вже там більше 100 років, і були різні звинувачення. Мене навіть звинувачували в порушенні митного законодавства і штрафували персонально суму 8 мільярдів гривень, що ми в суді спростували повністю. Як, власне кажучи, плануємо спростувати ці звинувачення? Це були персональні звинувачення, я перепрошую. Да, 8 мільярдів це було персонально на фізичну особу Коболєв. Це не на Нафтогаз було, це на папері. Пане Андрію, у мене ще кілька важливих, мені здається, питань. Можна я закінчу. Я вважаю, що дуже важливо. Так. Я вважаю, що дуже важливо зрозуміти, що наслідками, тобто ми можемо довго говорити про гіпотези, хто це ініціював, навіщо ініціював, які там думки різних людей. Але про наслідки і про факти можна говорити більш впевнено. І факти такі, що наші міжнародні партнери серйозно сумніваються в тому, наскільки Україна, Нафтогаз, уряд, наскільки ми дійсно рухаємося западним вектором, наскільки ми дійсно плануємо дотримуватися міжнародних стандартів, в тому числі фінансової звітності, в тому числі корпоративного управління, в тому числі прозорості. І коли відбувається така атака, ця атака насправді має негативний вплив на всю країну. І якщо зараз, наприклад, хтось з великих позичальників, наприклад, міністр фінансів, спробує вийти на ринок і випускати якісь єврооблігації, ця атака буде мати наслідки. Андрій Коболєв зараз з нами. Пане Андрію, я вас прошу залишитись на лінії, і ми з вами завершимо. Все ж таки, є ще кілька питань стосовно того, що відбувається в Нафтогазі. До речі, Юрій Вітренко до нас має долучитися за кілька хвилин. Тож я сподіваюся, ви залишитесь зараз на зв'язку. Повернемось до розмови за кілька хвилин. На радіо НВ. Новий вечір триває. Я Дмитро Тузов. Серйозна тема у нас. Справа в тому, що керівництво Нафтогазу звинувачують в державній зраді через фінансові порушення. На зв'язку з нами Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України». Пане Андрію, як ви загалом ставитесь до результатів аудиту, який говорить про те, що бюджет втратив понад 75 мільярдів гривень, фактично через неефективну діяльність керівництва Нафтогазу? Ну, насправді, папери, які я бачив, так не говорять. Вони говорять трохи по-іншому. Вони говорять про те, що ми не мали права нараховувати резерв сумнівних боргів в першу чергу. Це основна претензія. Що таке резерв сумнівних боргів? Це всі, хто розуміється на фінансовій звітності, вони розуміють це питання. Ми, як компанія, були зобов'язані продавати газ за умовами, які ми не контролювали. Хочу також сказати до слова, що дуже важливо, що наша команда домоглася відміни цього зобов'язання з 1 серпня цього року, 2020 року. Вибачте, ви про ціноутворення говорите чи щось інше? Я говорю про все. Не тільки ціноутворення. В тому ж особливість, що продаж газу на такі категорії, як теплова генерація та приватні посередники, газзбути, які перепродавали газ Нафтогазу населенню, повністю регулювалися 2015 року рішеннями по спеціальній обов'язки, ПСО так зване. Це стосується не тільки ціни, там питання розрахунків, умов оплати, нашої здатності застосовувати штрафи та пені та інші речі. Все це регулювалось урядом. І тут з одного боку уряд говорив, ви продаєте цим клієнтам газ на таких умовах, ви не маєте права їм не продавати, якщо вони з вами не розраховуються, ви не маєте права стягувати кошти. І коли ми сказали, окей, зрозуміло, це ваше законне право,
ми не можемо сказати, що ви не маєте права так робити, тому що так закон вам дав таку дискрецію. Але що ми зобов'язані зробити, коли ці клієнти з нами не розрахувались, ми зобов'язані за міжнародним стандартом фінансової звітності нарахувати на них резерв сумнівних боргів. Що ми зробили згідно з законом України, який зобов'язує «Нафтогаз» як компанію, яка має суспільний інтерес, складати фінансову звітність за міжнародним стандартом. Ось це головна претензія, що через нарахування цих резервів начебто бюджет не отримав дивіденди. Ось це, власне кажучи, головний предмет дискусії. Я вам скажу більше. Ця дискусія триває не перший рік. Вона триває приблизно з 18-го року, а можливо з 17-го. Точно не пам'ятаю. То вона говорить знову, а як же ви нараховуєте резерв? Якби резерв ви нарахували, тоді у вас прибуток показали б ви його більше. Пане Андрію, у мене, на жаль, немає часу зараз для такої, да, знаєте, детальної Шкода. Економічної дискусії. Але Шкода. є щонайменше два важливих питання. Та? Одне Давай. Політичне, інше, ну, можливо, економічне, або, можливо, і особисте. У вас того, що інкримінують цього пункту в тому документі, який ви маєте, немає, а у мене є. Я посилаюсь на економічну правду, там йдеться про безпідставну виплату премії членам правління компанії. Якщо я помиляюсь, ви мене виправляєте одразу в прямому ефірі. Свого часу ви перевели 7 900 000 доларів Сполучені Штати Америки своїй мамі. Та як ви реагуєте на такий закид стосовно безпідставної виплати? Чи може скластись ситуація, коли вас будуть примушувати повернути ці гроші в Україну? Що стосується премій, то велика група людей в «Нафтогазі» на підставі рішення, законного рішення наглядової ради, отримала певні премії. Суми цих премій ми не розкриваємо, вашу суму так само коментувати не можу, тому що вона не є коректною. Але що стосується їх отримання, з цього, в тих паперах, які я бачив, виплата цих премій не оскаржується і не вважається порушенням. Щонайменше ті пояснення, які ми надали, вони чітко були прийняті, і вони є законними, і з ними погодився зовнішній аудит. Більш того, я вам скажу, що компанія наразі боргує другу частину премій. І друга частина премій в частині більшої кількості співробітників, вона так само підтверджується зовнішніми контрагентами. Дякую. Тому це дуже важливо, що це було законно, і в останній версії, яку я бачив, претензій до нас в цьому сенсі не було. Дякую. Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України», з нами був на зв'язку. А зараз Юрій Вітренко, колишній виконавчий директор НАК «Нафтогаз України». Пане Юрію, якщо чуєте мене, відгукніться, будь ласка. Ні, на жаль, я вас не чую. Можливо, зараз буде у нас зв'язок. Так, чудово. Юрій Вітренко з нами, колишній виконавчий директор НАК «Нафтогаз України». Пане Юрію, як ви зустріли звинувачення в державній зраді? Це може і вас торкатися? Я, чесно, не знаю, про що йде мова. Сподіваюся, що це просто не така димова завіса для того, щоб просто відвернути увагу від там реальних проблем, такі як там аудит державний і інші проблеми «Нафтогазу». Як ви сприйняли результати державного аудиту, згідно якого державі не нанесено шкоди на 75 мільярдів гривень? Ну, по-перше, я здивувався, що «Нафтогаз» не опублікував результати цього аудиту і спокійно не пояснив, чому вони вважають, що це не є порушенням, а замість цього приховують самі результати і маніпулюють, переводячи увагу на якісь окремі моменти, наприклад, там на резерв сумнівної заборгованості, тобто на якісь колізії, як вони кажуть, в законодавстві, хоча це не так. Замість того, щоб говорити про такі виявлені порушення, як там порушення в закупівлях, порушення при реалізації газу за ціною нижчою за ринковою і так далі. Тобто ви зараз підтверджуєте звинувачення Держаудиту? Я не можу підтверджувати, це не ми звинувачення, просто з тієї інформації, яку я читав, там є великий перелік дуже серйозних порушень. І нормальної, чесної реакції «Нафтогазу» я не побачив. А чи відбувався цей самий продаж газу за заниженими цінами, я так розумію, комерційним компаніям? Ну, я, принаймні, сам казав про один з таких прикладів,
коли «Нафтогаз» за ціною нижче ринковою, що підтверджували потім міжнародні аудитори, там KPMG Австрія, яку наймав сам «Нафтогаз», вони підтвердили, що газ продавався за ціною нижче ринковою, комерційні компанії «Еру», власником якої тоді був один з топ-менеджерів «Нафтогазу» Фаворов, і ця компанія потім перепродавала цей газ «Укртрансгазу», дочірній компанії «Нафтогазу», і отримувала при посередництві там 2-3 мільйони доларів на місяць. Тобто це факт зафіксований. І якщо, наприклад, той же факт був розглянутий державними аудиторами, і вони дійшли до висновку, що це було порушення, то вони, відповідно, відобразили його в результатах цієї ревізії. Як ви вважаєте, до речі, Андрій Коболєв щойно був на зв'язку, і він говорив, що це від незалежних до «Нафтогазу» причин відбувалося, от якщо говорити в тому числі і про ціноутворення. Це так? Ні, це «Нафтогаз» визначив ціну, продав за ціною нижче ринкової, ще раз наголошую, сам визначив цю ціну. Пояснював потім, що ой, потрібні були гроші там на те, але факт залишається фактом. Продали за ціною нижче ринкової. Сам «Нафтогаз» визначив. Тобто він може розповідати, що ось така ситуація, що грошей не було там, на ринку була така ситуація. Але ну я, наприклад, як людина, яка розбирається в цьому не гірше за інших, можу сказати, що це було неправильне рішення, що «Нафтогазу» не потрібно було продавати газ за ціною нижче ринковою, тому що газ купили би і за ринковою ціною, в цьому сутність ринкової ціни. Навіщо продавати за ціною нижче ринкової, якщо ви можете продати за ринковою ціною? Ви якось могли впливати тоді на ці обставини? Ні, це було тоді, після того, як я, ну, чесно кажучи, тут я сам пішов від, ну, я просто сказав, що я не буду займатися цими питаннями більше, там, через відповідні дискусії з паном Коболєвим. Але на той час, коли це відбувалося, я вже цими питаннями не займався. Коли я займався цими питаннями, продовж пару місяців ми продавали газ за ринковою ціною. Це дуже просто продавати газ за ринковою ціною. Не потрібно, це не rocket science, як кажуть англійською мовою. Тобто, от слухаючи вас, я розумію, що нас очікують серйозні справи по «Нафтогазу». Як ви вважаєте, серед висновків Держаудитслужби я бачу повернення цих грошей до бюджету. Це реально? Дивіться, не знаю, але от повернуюся до вашої тези. Нас чекають там якісь серйозні справи. Дивіться, тут питання не в справах. Я, до речі, ну я ж не хочу якоїсь там помсти, що там когось в тюрму там посадили і так далі. Але якщо ми кажемо, що ми хочемо жити в нормальній країні, то неможливо постійно щось розслідувати і не приймати жодних рішень. Державний аудит – це найвища інстанція. Її є власник «Нафтогазу», це Кабінет міністрів. Ну, народ України, але представляє його Кабінет міністрів, там держава в особі Кабінету міністрів. І ось вони, в них немає більш високого органу, який може в цю ситуацію розібратися. Ось вони сказали державному аудиту, ви розберіться, вони розібралися, дали свої висновки. Все. Тобто немає якоїсь більш іншої інстанції. І коли кажуть, а тепер правоохоронні органи будуть розбиратися, а тепер хтось інший буде розбиратися, це навпаки не така нескінченна історія. Це бюрократи так, і чиновники спеціально роблять, щоб ніколи не приймати рішення, щоб постійно не була ця безвідповідальність. Це така кругова порука, розумієте? Бо потім за 2 роки, коли будуть якісь висновки, хтось скаже, давайте ще хтось перевірить. І так безкінечно. Тому який алгоритм дій зараз має бути? Дуже коротко скажіть, будь ласка, бо ми зараз маємо виходити з ефіру. Кабінет міністрів або звільняє голову Державної аудиторської служби за те, що він провів якусь не таку перевірку, або приймає рішення по звільненню наглядової ради і правління «Нафтогазу». Ось і все. Дякую. Юрій Вітренко, колишній виконавчий директор НАК «Нафтогаз України», з нами був на зв'язку.